другий вопрос для русинов – як поступати русинам, довкола котрих сусідні народи запалилися ідеями восстановлення їх великих в древності державних утворень. Пак експансія сусідніх нам держав і народів возмутилися після 1991 года своїми ідеями, можуть нанести урон і русинам, і їх території. Правда. Правда у вашому вопросі і содержиться і ответ. Треба мати у виду, що в современній Україні і в Закарпатті з 91 року почалося не тільки релігійне возрождення унії, як тої конфесії, за яку казали, що дуже її били, всі її били, но і її експансія після її возрождення проти тисячі православних общин в Галичині, Буковині, Волині, Подолі, в Закарпаттю, і навіть захват Києва, як вони хваляться нині, і навіть власти в Україні. Православна же віра, собственно, в форматі нашому карпатського канонічного православ'я з її сербськими і чехословацькими корнями також возродилася. Но ми, русини православні, без всякої експансії проти уніатів, це проти других релігій. Возрождення уніатства в Україні приобрело від експансії і розлилося на два потоки. На наш погляд, воїнственні потоки. Перший дуже воїнственний – галицько-український уніатський. І менее воїнственний – ужгородсько-русинський уніатський. Оба потоки використовують однакові методи, інструменти, меседжі, типа православні вселилися в уніатські гнізда, і ми забираємо то все обратно. Но хоч потоки експансії уніату були оба як ватиканські близнеці, но появилася велика різниця. Бо галицьке і політичне уніатство, попавши під влияння зарубежне, як кажуть нині Госдеповське, оказалися в тісному союзі з новими уніатськими властями на Галиції. Поспішило воно крайньо і воїнственне уніатство методами великими і наглими захватувати православні храми, монастирі. Вероятно, і по-нашому, може, ми думаємо, фінансували то духовенство. Вони спішили, бо на розвалі Старої імперії треба було все, що вхопити, вони вхопили практично, захватили все. На нашу думку, уніати ту часть православних на Галиції, котрі все-таки не захотіли піти в унію, силу уніатської власті запхали в Київський патріархат, в автокефальну церкву. Лем оби рядові галичани не осталися в істинної канонічній церкві. Но саме возрождення української нашої православної церкви почалося зразу з величественного, благодатного, славного Томаса, грамоти від Руської православної церкви про повне самоуправління Української православної церкви, практична незалежність. Лиш формально вспоминаємо патріарха, все остальное Українська православна церква незалежна.